Вітаємо всіх наших глядачів і слухачів на каналі Diaspora.ua. Сьогодні у нас в гостях голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко та Юрій Підвальний, один з організаторів акції української діаспори перед Білим домом на підтримку активації лендлізу. Вітаю, панове, дякую, що знайшли час для наших глядачів. Вітаю вас. Я радий вас бачити, радий чути. Хочу висловити зразу слово вдячності вам за вашу активну громадську позицію, за те, що ви є за походженням українців, громадяни Сполучених Штатів Америки, сьогодні піднімаєте американське суспільство, закликаєте до українців, до наших вихідців виходити і підтримувати Україну. Дякуємо всі за цю роботу, яку ви проводите сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Вітаю і наші глядачі. Звичайно, що американці підтримують, то вже нам, українцям, ну як нам не підтримувати? Коли ти прокидаєшся, думаєш про Україну, засинаєш, думаєш про Україну, молишся постійно. І, звичайно, всі наші думки, все, що ми можемо думати, воно все концентрується навколо України. Звичайно, ми це ні в яке порівняння не йде з тим, що ви там робите на місці, і як ви утримуєте ворога і своєю кров'ю, тому, що ми там виходимо і протестуємо, ми, по суті, нічим не ризикуємо. До нас міни не прилітають. Там наші хлопці на фронті, хлопці і дівчата, то, звичайно, там ризикують життя. Хочу сказати, що подякувати вам за ту вашу активність, тому що, на жаль, не всі розуміють, наскільки сьогодні потрібна зброя України для перемоги. На жаль, але засоби масової інформації там викривано подають про те інформацію, що нас нібито багато допомоги йде, що нам вистачає. Насправді це далеко не так. Я персонально часто кожен день практично на зв'язку з нашими хлопцями. Я часто їжджу на схід, на передову. На Різдво був якраз в передові в Бахмуті. Я був з нашими хлопцями і бачив це на власні очі, спілкуючись, тобто наскільки це є проблема з важким озброєнням. Його просто немає. Не те, що немає озброєння, сьогодні навіть не вистачає банально боєприпасів, снарядів, так? Ми не випускаємо власних потреб, те, що нам потрібно, і нам не передають. А ми чуємо, знаєте, такі бувають дивні заяви, коли ти за голову берешся, там, наприклад, що країн НАТО там чи в Америці закінчились боєприпаси. Тобто, розумію, що Сполучені Штати Америки найпотужніша держава в світі, яка 50 років холодної війни готувалася до війни з Радянським Союзом. Та ми сьогодні це практично замість них робимо. А вони заявляють, що у них там боєприпаси закінчилися там чи до гармат, чи до танків і так далі. Тому дивуюся деяким таким спекуляціям, розумію, що це вже йде брудна гра, що вже хтось зацікавлений в тому, як пригальмувати нам допомогу для того, щоб, напевно, змусити Україну сідати за стіл переговорів з Путіним, з Московією, йти на поступки і так далі. Вони розуміють, що суспільство українців цього не сприймає. Суспільство Україна на це не погодиться. Тому чим довше буде затягуватися з допомогою зі зброєю, тим більше буде з нашої сторони втрат. А втрати щоденно йдуть життям, міряться здоров'ям наших воїнів, захисників. І тому кажу, я от був на сході в Бахмуті. Там якраз зараз стоїть наш батальйон «Свобода», так, і Петро Кузик, керівник батальйону, я з ним говорив, кажу, нам треба все гармати, нам треба танки, у нас нічого того недостатньо, не вистачає. Наші, наприклад, вже стволи зношені, вони практично вже свій ресурс використали, нам потрібно нове озброєння, і каже, нічого. Тобто ми співвідношення мінімум десь де 1 до 20. Насправді це в таких умовах дуже важко воювати, тобто коли в 20 разів переважає артилерію і важким озброєнням ворог, це фактично дуже важко. І на цьому фоні, ви знаєте, дуже дивно виглядають слова з України, коли там і блогери, і якісь радники Офісу Президента говорять про те, що нам ленд-ліз не потрібен і нам вистачає зброї, нам всього вистачає. І ти не можеш зрозуміти, що відбувається насправді там в Україні, тому що якщо ми тут намагаємося видавити цю зброю з президента Америки, який теж не дуже спішить допомагати, наскільки ми бачимо в Україні, а з іншого боку з України ми чуємо такі слова, це трошки демотивує насправді.
Пане Юрій, я хочу вам сказати, насправді, ви бачите, інформаційна війна ведеться проти нас. Зазвичай, ну, хочу сказати так, в природі є декілька видів війни. І самий примітивний – це силовий спосіб, це вже кінцевий варіант, це коли вже інші варіанти не працюють, це оце силове протистояння. Перед тим, як ворог нападає в силовий спосіб, він діє приховано. Проти нас це булася економічна війна, там торговельна війна, інформаційна війна, духовна війна, культурна, і це насадження руського міра у все і все. І вони готувалися до наступу. Вони там роззброювали нас, ми змушували віддавати зброю, розраховувалися за газ, літаками, там бомбардувальниками, ракетами, якими нам зараз вони про нас якраз вони не стріляють. Тому вся ця війна з 14-го року, яка тривається вже 9 років. Вона з самого початку має такий, ну, трошки дивний характер з точки зору підтримки нашими союзниками. Тому, наприклад, в мене виникає, знаєте, таке дивне ставлення до Сполучених Штатів Америки. Тобто ми пригадуємо президента Обаму і віце-президента Байдена, які практично з мовчазною згодою погодилися на здачу українського Криму. Так, і прямим текстом це Турчинов підтвердив, йому телефонував Байден, сказав нічого не робити, не протистояти, віддати Крим. Тобто це йде таке пошматкове там розчленування України як держави. Потім війна на сході, на Донбасі аналогічно, тобто підтримки за цей час ми не мали. Більше того, ми мали навіть ембарго на постачання зброї, ініційоване президентом Обамою, демократами, пригадуєте, в 14-му році. І воно тривало до 16-го року, поки назад республіканці не вернулися в Білий Дім. І тоді вже нам почали давати джевеліни перші, які ми, до речі, ми скористалися при наступу на Київ і в перші дні активного повномасштабного вторгнення. Це якраз при республіканцях ми отримали. Я пригадую навіть ті дебати Байдена, це і Трампа, коли він казав, видавали гумові човни Україні, а я джевеліни там і ракети. Ну, то була ця історія. Тому ми дякуємо завжди американському народу, ми дякуємо обоїм партіям і палатам конгресменів, сенаторів, які підтримують Україну, але ми розуміємо, що це мізерна капля, що це ні до чого, тому що коли демократи стимулюють, наприклад, зростання ціни на нафту і енергоресурси, так і то заробимо на цьому величезні кошти, і ми розуміємо, що коли хтось, наприклад, ті самі республіканці опускають, збільшують максимальний видобуток енергоресурсів, там, ну, так, і таким чином обвалюють ціну на нафту, це б'є по гаманцю Путіна. І коли відсутність наповнення коштів немає до бюджету, ти воювати не будеш. Тому ми бачимо подвійні стандарти. Бо пригадаєте ситуацію з Хусейном, коли він напав на Кувейт, так? Америка зразу відреагувала, чітко дала по пальцях тебе, так? І чим ти закінчувався для Іраку і для Хусейна. В той же час весь світ спостерігає практично, йде розчленування українців, так? Тобто це такий геноцид, який Росія влаштувала, коли вбивають, коли гвалтують, коли маса просто виїжджає, українці покидає. Тому нічому боляче. Я розумію, що окрім тої перемоги, я не боюся, що ця перемога не була для нас пировою перемогою, коли просто маса людей виїде з України, і в першу чергу молоді, цілими сім'ями, те, що зараз відбувається, і це найбільша біда, тому що в нас якраз демографічна ситуація – це крик. Ми сьогодні втрачаємо, і ці мільйони людей виїжджають. Тобто, як їх повернути, як назад налагодити нормальне життя – це для нас новий викликом. І тому, звісно, що ми бачимо подвійні стандарти. В той час тут Америка, чи по Югославії, згадаєте, яку активну позицію зайняла, так, проти Мілошевича, і в той же час проти Хусейна. А в той же час захистити нас вони тягнуть. Але хто був гарантом нашої безпеки? Мене дратує найбільше те, що наші політики із-за кордону розповідають, ну от Будапештський формат, Будапештський меморандум, це таке собі, там немає конкретики. Я перепрошую, а ви що, нас надурили? Ви що, прописали, нас нахитрили, сказати, що ми читати уважно не вміємо, треба було не так написати, а так написати? Ми ж до вас віднеслися з повагою і віддали третій ядерний арсенал. Ви нас змусили, Америка нас шантажувала, поки ми не роззброїмося, тобто не віддамо ядерну зброю, вони не визнавали наш суверенітет. І не, окрім ядерної зброї, ви нас роззброїли авіацію, важку авіацію, бомбардувальники заставили знищити, так? І так далі. У нас флот, все практично впродовж 30 років ведув процес роззброєння України, включаючи те, що склади взірвали на мільярди доларів. А сьогодні, коли ми лишилися роззброєні,
і на нас брутально, агресивно напала Москва, ви починаєте гратися, знаєте, в таку там якусь юридичну гру. Ой, слово не так написано, там не прямий мавлося на увазі захист, а все ж інше. І давайте там ми не можемо зараз давати там літаки, танки, безпілотні такі і так далі. Тому Америка сьогодні мала бути прикладом, лідером для всього цивілізованого світу, демократичного світу у підтримці допомоги Україні. А ви знаєте, що вже сьогодні пальму першості втратили? Сьогодні європейські країни більше дають допомоги, ніж Америка. Хоча на початку ми займали перше місце. Чому? Тому що ми маємо швидше навіть ті самі танки, дають з європейські держави, навіть той самий Шольц, коли, перепрошую, Німеччину досить сильно критикували за відсутність там слабкої позиції. Я не є адвокатом Шольца, але я перепрошую, панове, а Німеччина не була гарантом безпеки України, коли нас роззброювали і коли нашу ядерну зброю забирали, а це була Америка і Великобританія. І тому, в першу чергу, ви би мали сьогодні, як американський уряд, дати підтримку Україні ті танки, ті літаки, ті безпілотники, якого ми ще ні одного не отримали, нічого. Тому ми віримо в те, що ситуація зараз зміниться, що новий Конгрес по-іншому змусить там дотиснути білий дім того самого Байдена, який займає таку слабку позицію в відношенні до Путіна, починаючи з те, що підійшовши йому на догоду, можливо, навіть зустріч в Женеві в 21-му році перед війною, яка зіграла цю фатальну роль. Ми розуміємо, що після цієї зустрічі Мішість і Джонсон інформацію вилили, що і так є погодження розчленування України практично, так що Байден правдивим текстом, можливо, там не погодив, ну, але не заперечував про вторгнення в Україну зі сторони Росії. Він гарантував Путіну, що він не буде вступати в війну. Він гарантував Путіну, що він не буде активних дій брати. Згадайте флот, згадайте, з Очакова вивели кораблі, дипломатів забрали, все, тобто сприяли максимальні умови, комфортні для вторгнення в Україну. Тобто замість того, щоб, я пригадую, коли було вторгнення в Грузію, то навпаки, президенти цивілізованого світу приїхали в Тбілісі, тоді Ющенко, так, і стали на захист Грузії. Тоді Америка флот свій ввела, авіаносець, так, який дали 12 годин Путіну на виведення військ, і він забрався, і йому пригрозили. А цього разу все було з точністю навпаки. Замість того, щоб їхати в Київ і стати стіною і захистити нашу незалежність, то вони кричали, вимагали негайно покинути всіх громадян, всіх дипломатів і так далі. Ну, ясно, що це непрямим текстом йшла здача України. Ніхто в нас не вірив. Але ми, насупереч навіть тому, що вони нас не вірили, дали по зубах, так би мовити, другій армії в світі, найсильнішій армії в Європі. Так? Бо я думаю, що нікому це було не під силу, жодній європейській країні. А ми це зробили. І коли ми вистояли, і 3 дні нам давали, а ми вистояли, всі тоді, ну, здивувалися, і тоді ж світ почав реагувати, давайте допомагати Україні. Тому, звісно, ми хочемо тої допомоги, ми просимо, ми саме основне ми розуміємо, від цього життя наших хлопців залежить. Саме наших героїв, які щоденно своїм життям ризикують, які вмирають і гинуть. І чим довше буде затягування і політична така брудна гра вестися на рівні там Білого Дому, там і розповідати, що ми там не можемо дати старі Абрамси, бо ми сильно любимо Україну, ми вам дамо нові Абрамси, але 30 штук, але не зараз, в кінці року, а може наступного року. Ну це ж, ну, вже клоунада, це, ну, цирк, розумієте? Це вже перевели все нас такі такого абсурду, що, ну, звісно, що тебе всередині розриває за цей несправедливість. Тому ми сьогодні звертаємося до вас, до наших діаспоран, до виходців з України, які громадянами Сполучених Штатів, які податки платять в Америці, які обирають цю владу, які можуть вимагати від своїх конгресменів, від своїх сенаторів, від президента, якого обирали, що треба, потрібна допомога Україні, підтримати Україну, бо сьогодні весь світ цивілізований дивиться на нас. Якщо ми переможемо, ми вистоїмо, розуміємо, це буде сигнал, що є країни, гранти безпеки, якими можна домовлятися. Бо, а якщо так, то для чого тоді підписувати всі ці меморандуми, угоди про роззброєння, про нерозповсюдження ядерної зброї, коли завтра при такій же історії, не знаю, то це буде сигналом для Тайваню, для Південної Кореї, для Японії, чим і по яким прикладом собі сьогодні показує Сполучені Штати Америки. От тому десь така в мене думка. Ви знаєте, коли дивишся, як люди висловлюються на кшталт про Будапештський меморандум, і складається така думка, що хочуть перекинути ці
якісь неув'язки на прошлі покоління. Казати, о, дивіться, ото вони там так ото підписали, і через то зараз ми не можемо чогось зробити. Знаєте, ну, я вважаю, що він був би недійсний, той Будапештський меморандум, якби Україна не віддала зброю. От тоді б сказали, так, ну, дійсно, ну, це все не спрацювало. Але якщо ми по факту зброю віддали, і тоді нам не потрібно було, щоб нас захищали, у нас з кордонами все було добре. З кордонами проблема у нас зараз, саме в цей час. І ви не можете сказати, що там хтось із американських президентів обманув Україну тоді. Ні. Якщо йде обман, то він йде зараз. Тоді не треба говорити, що ми підтримуємо Україну в Білому домі. Тоді треба, щоб Байден вийшов на сцену туди за кафедру і сказав, ви знаєте, ми обманюємо Україну. І мені цікаво, скільки він там ще протримався тоді на своєму посту. Тому що, по суті, просто уявіть, це гіпотетично. Я не кажу, що це так є, я не стверджую. Це просто гіпотетично. Уявіть собі, що президент, що ви президент Сполучених Штатів Америки. І перед вами стоїть задача допомогти Росії. От реально. І що б ви робили в такому випадку, коли весь народ американський за Україну, за перемогу України, весь Конгрес американський за перемогу України. Що б ви робили, коли б були президентом, якби ви хотіли, щоб перемогла Росія? Знаєте, я подумав про це, мені ця думка прийшла, я думаю, ну дійсно, я б не міг би, наприклад, взяти, набрати зброю і відправити в Росію, щоб допомогти. Тому що вже наступного дня мене б відправили, в крайньому випадку, відправили б на пенсію. От. Я б не зміг би взагалі не давати зброю Україні. Тому що, ну місяць, ну два б я так протягнув би, а потім сказав, ну хлопче, що ти робиш? Ну треба щось робити. Я б робив би, я б говорив би, що ми допомагаємо. А він робить зараз це Байден. Ну, уявіть собі. Тобто, так, я б зняв би там ці санкції з північних потоків, підняв би там ціну на нафту для того, щоб гроші закачалися туди в Росію. Я б перед війною сказав би, що ну ми втручатися не будемо. НАТО заявило б теж, ми ні в якому разі втручатися не будемо. Забрав би своїх дипломатів, відкрив би ворота і сказав би, ну, і зрозуміло було Путіну, що робити. Знаєте, і я ловлю себе на думці, що я дійсно, я б робив би те саме, я б давав би стільки зброї, щоб тільки показувати по телевізору і кричати на всіх каналах, що от ми допомагаємо, а насправді ми ж розуміємо, що тут справа йде, ну, 50 на 50, хто переможе. Або буде 51 на 49, або якась інакша ситуація. Або 49 на 51, і від цього залежить, це зброя. Хлопці не можуть воювати там, взяти, витисати собі якийсь кілок і піти воювати навіть проти тих ржавих автоматів. Я ось думаю, зустрічаємо періодично хлопців наших вояків в аеропорту, які приїжджають сюди на протезування. І знаєте, вони кажуть, артилеристи, вони кажуть, ну ми не розуміємо, що відбувається. Якщо раніше в нас було ще там весною і влітку, в нас було для однієї гармати, наприклад, там 120-150 снарядів, і це було ще більш-менш, то зараз 20. І як можна стримувати ворога, якщо 20? Ще одна справа, я вже говорив про це, я хочу просто ще раз нагадати. Дивна позиція взагалі світових лідерів, тому що в 2001 році, коли впали близнюки, бачите, тут у Нью-Йорку в нас в Манхеттені, чомусь я не пригадую, щоб хоч хтось один відкрив рота і сказав, а давайте там збережемо обличчя у саме Бен Ладен. Ну такого не було. Вже наступного дня його об'явили терористом номер один. Так, загинуло, ми розуміємо, загинула велика кількість американців, 3,5 тисячі, там навіть більше. І його об'явили там терористом номер один. І вже всі подальші дії, вони вже, ну, формувалися навколо цієї заяви. А зараз пройшов рік, загинули сотні тисяч людей, знищена інфраструктура країни. І ще до цього часу Путін не визнаний терористом номер один. Ну, дуже дивна справа. Я розумію, що там в Європі, звичайно, це воно все ближче набагато. І люди більш активніші. Але я вважаю, що американці повинні розуміти, що демократія довго не втримається, якщо, не дай Бог, Україна програє війну. Треба буде йти в Європу, натівські бази стоять в Європі. І якщо, не дай Бог, то це американським хлопцям
Це цим людям потрібно буде своїх синів віддавати для того, щоб зупинити далі цю навалу. Тому я вважаю, що дуже важливо нам зараз дати розуміння людям. Багато людей не розуміють в Америці. Багато не знають, що ленд-ліз не працює. А ті, хто слідкують, вони не можуть зрозуміти, чому. До мене, я коли стою там під Білим домом, інколи підходять американці, і це видно, що це не просто там якісь іммігранти, які приїхали там в прошлому поколінні, чи їхні батьки приїхали. Це люди, у яких вже там діди, прадіди народилися. І вони, ну, поважні люди, видно по них, по зовнішньому вигляду, вони підходять і кажуть, у нас таке враження, що Путін з Байденом дружить. Розумієте? Я б не хотів би загострювати на цьому тему, я просто хочу людям пояснити, що не все так, як вам показують по ЗМІ. І потрібно щось робити, потрібно підніматися. Ми не збираємо людей для того, щоб захоплювати Білий Дім чи захоплювати Конгрес ні в якому разі. У нас є закон, який був прийнятий Конгресом, підписаний президентом, і цей закон мусить працювати. І у нас є всі законні важелі для того, щоб цей закон запрацював. Нам потрібно просто звернутися до своїх конгресменів, але це щоб було б не 20, не 30 чоловік, не 100 чоловік, а це повинні бути там 20, 100 тисяч людей, які мусять звернутися до своїх конгресменів, щоб ті створили комісію і запитали виконавчої влади, чому до цього часу не працює ленд-ліз. І створили механізм, якщо і далі Білий Дім не буде запускати цей закон в дію, створити механізм для того, щоб увійти Білий Дім. Ну, американський конгрес і люди мають владу в Америці до цього часу. Не знаємо, як буде далі, але до цього часу ще люди мають владу в Америці. І конгресмени, їх представники, вони мають всю повноту влади для того, щоб робити якісь закони приймати і перевіряти, як ці закони працюють. Тому ми закликаємо всіх і людей, і в Україні, до речі, теж, тому що ми маємо зараз технології, які дозволяють нам достукатися навіть американців через Україну, щоб вони розповсюджували цю інформацію, тому що багато людей мають. Так, у нас є інформаційна блокада певного стану, тому що тільки 1 січня ми вийшли, ми і так багато часу втратили, я вважаю, але 1 січня ми вийшли до Білого Дому, і вже ми побачили, як нас почали атакувати інформаційно і тут, і в Америці, і в Україні. Але хочу нагадати, що які б там не були ці можновладці, і які б вони не мали гроші, ті, хто зараз гальмують допомогу Україні, вони такі самі люди. І з крові, і плоті, і вони такі самі смерть. І вони бояться. Вони бояться, тому що вони порушують закон. І закон Америки, і закон Божий. Коли Господь сказав, що ти повинен спасати людей, а не знищувати їх. Пане Михайло, на вашу думку, що могли б зробити діаспоряни для того, щоб перемога була якнайшвидше? Але перед тим, як ви дасте відповідь, я б хотів би звернутися до всіх, хто нас чує, з проханням, будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримало інформацію цю і підтримали наші мітинги, як зараз, так і в майбутньому. Біля Білого Дому в Вашингтоні, слідуючи наш мітинг 12 лютого, перший. І ми плануємо також в інших містах. На цьому заході ми ще раз подякуємо американському народу та уряду за підтримку України, а також просимо почати використовувати ленд-ліз, який, на жаль, не був активований. Пане Михайло. Дивіться, щодо ленд-лізу, звісно, я дуже зрадів, коли почув звісно, що парламент, конгрес ухвалив. І потім, коли Байден підписав, я зрозумів, що це стало переломним моментом виграші в нашій війні. Але потім, звісно, так як всі ви, в мене було таке недурне розуміння, що все таке відбувається, коли зброї реально немає. Коли ти приїжджаєш на передову, а її там просто немає. Хлопці мусять практично голоруч воювати з противником і нерівних умов, тому що хто би якби не насміхалися над чмобіками, як би там не називав, насправді це неправильно. Тому що російська армія – це сильна армія, і в них колосальне озброєння з часів ще радянської доби, і це перевага, вона відчувається колосально. Тому в мене дійсно всередині зрозуміло, зразу закралося, що там є подвійна така, знаєте, політика, подвійних стандартів, око замилювання відбувається для людей, а де-факто зовсім інше. Кажуть, ніколи так не брешуть, як під час
полювання, чи там чи після полювання, під час виборів і під час війни, так, тобто ці найбільші речі, коли брешуть, брешуть і ще раз брешуть. Тому, звісно, правильно підмітили, і вони не можуть прямо сказати, що вони допоможуть Україні, але в той же час робити імітацію, таку мімікрію, ніби то там дають допомогу. А на ця допомога, це знаєте, пепеточними дозами. Так, Ірина Фаринович зараз говорила, що надають цю зброю. При таких поставках ми не можемо, звісно, вже наступати, ми не зможемо виграти війну. Ми максимум, що ми можемо, це просто тримати фронт важкими втратами, тримати, щоб він не посипався. От і все. Тому така, можливо, є мета, якогось, щоб Україна не виграла, але ну не посипалась, не програла, і таким чином змушувати нас, так би мовити, до перемир'я сідати. Що треба робити вам? Я думаю, що сьогодні ніколи ми маємо достукатися до можновладців, до політиків, про цю правду говорити. Вони мають почути, бо багато хто живе в ілюзії, що центральні телеканали, BBC, CNN, всі інші медіа, мас-медіа і в Україні про це розповідають, як класно, як скільки нам там дали зброї. Хоча Залужний чітко озвучив, що для нас такого немає. Мінімум треба 300 танків, 500 гармат, 700 БМП. Цього нічого немає. Тобто і ближчим часом я не бачу, щоб нам хтось таку відповідну кількість озброєння надав. Я не кажу те, що немає вже боєприпасів і снарядів. Друге, що треба робити? Треба доносити інформацію до політиків, конгресменів, сенаторів. Треба з ними зустрічатися, треба до них записатися на прийом. Треба виходити на акції протесту, треба приходити під Конгрес, під Білий Дім. Треба максимально привертати увагу. Я думаю, що треба робити аналогічні заходи такі ще в той час, коли відбувається засідання в Конгресі, тобто біля стін Конгресу. Тому що Білий Дім, Байден, він дуже закритий. Тобто сам президент, до нього достукатися дуже важко, інформаційно будуть інформацію гасити. А якщо ви будете виходити до Конгресу, під стін Конгресу, про це, щоб вони тиснули зі своєї сторони як політики на президента Байдена, це теж важливо. Так, вони ухвалили закон, ми її за це дякуємо. Але сама присутність українців і громадян Америки під стінами буде спонукати тих самих конгресменів, сенаторів виходити до людей, з вами спілкуватися, і ви їм детальніше це можете роз'яснювати, цю інформацію, щоб вони теж проникалися, і вони в своїх виступах, в телебаченні, з трибуни там Конгресу, так, в комітетах ці питання постійно говорили, наголошували, що йде от такі подвійні стандарти. Друге, ми маємо перетягнути на свою сторону симпатики. Знаєте, бандерівське гасло, яке було, типу, з ворога зробити нейтрального, з нейтрального зробити такого свого прихильника, а з прихильника члена організації ОУН. Так? Так само тут в нас має бути така політика. Тобто з ворога, який вороже ставиться до України, зробити нейтральну людину, з нейтрального нашого симпатика, симпатика такого яростного прихильника українців, який буде з нами разом в боротьбі за нашу перемогу стояти. От таке наше сьогодні формула і правило мало би бути. І тому чим більше ми на свою сторону перетягнемо тих однодумців політики, конгресменів, сенаторів, тим у нас буде швидший успіх, тому що ми інформаційно на вас задавлять. Ну, якби, в принципі, будемо там, де ми є. Що мені важко, коли я це говорю на великих ефірах, там не запрошують, якісь телебачення. Звісно, ця тема, це як їм, всім тим лібералам, я бачу, як будучи шкребе, вони, ой, замість того, щоб дякувати, ви тут ще критикуєте. Я кажу, та ми завжди дякуємо і дякували американському народу. Дякуємо всім політикам, які на до нас прихильні. Але в той же час ми вимагаємо справедливості, бо нас роззброювала. Роззброювала, в першу чергу, Америка. Бо Росія, я хочу нагадати, в 90-х роках була в критичній ситуації. Росія на грані розпаду була. І тоді була велика помилка Америки, що не добили цього ворога, на шматки не роздробили. Пригадайте першу чеченську війну, програну Росією, так? Слабкий уряд Єльцина і так далі. І пригадайте тоді Ічкерія, Чечня, заяви про вихід, тоді Татарстан і так далі, інші. Калмикія закликали всі до виходу з Росії. Можна тоді було до Америці дотиснути. Америка що зробила? Натомість навпаки підтримала уряд Єльцина кредитами дешевими і підтримкою, і все інше. Я вже, згадайте, за Буша, який приїжджав, який казав, що Україна не повинна виходити з Радянського Союзу, але ми вийшли. Бо Рейган мав іншу позицію, тобто він добив Радянський Союз, і вони результати ми маємо. А ці цього не хотіли, і тому наступники, і Клінтон, і всі інші, вони потурали, підігрували Росії, допомагали і піднімали її на ноги. Тому а ми втратили тоді можливий шанс. Тому зараз ми не маємо його втратити, треба дотискати. І Україна може якраз виступити тим
тою потужною силою, яка дотисне може режим. Бо програш Путіна і Кремля на території України, тобто війні на Україні, так він призведе до падіння його в Кремлі. Тобто в Росії почнуться процеси децентралізації, вона просто розсипеться. Тому, можливо, є політики в Америці, які бояться цього, не хочуть цього, щоб Росія розсипалася, що Росії режим впаде і за ним просто вона розбіжиться. Тому ми ж бачимо заяви їхніх політиків, які будуть закликати до незалежності своїх там країн, тих республік і так далі. Тому наше стратегічне завдання, розуміючи, треба розвалити Росію, бо поки буде ця імперія, над імперія, ми ніколи не зможемо спокійно жити. Наші діти не можуть спокійно жити, тому що завтра прийде новий Путін, можливо, ще мудріший і підступніший, який не буде там наживатися на корупції, а який реально збере потужну армію і вчергове нанесе удар по Україні. Нам цього ж не потрібно, тому стратегічно наше завдання, звісно, це розвал цієї недоімперії. Але без допомоги, без союзника, такої як Сполучені Штати Америки, нам це буде дуже важко. А ми сьогодні якраз в Європі, в Східній Європі, для Америки маємо відігравати оцей стати країною форпостом їхньої політики, їхнього такого спецназу, загону, тому що Україна відіграє ключову роль над контролем Європи. І в даному випадку якраз ці частини європейської, яка десь зараз під контролем Росії. Тому ми можемо і відігравати ту роль по освоєнні якраз Російської Федерації в майбутньому. Але для цього нам треба мати потужне лобі. Таке як лобі мають поляки, яке мають лобі інші країни в Вашингтоні, де їх слухають і їх сприймають на рівні. Тобто вони домовляються. І в нас сьогодні цього лобі немає. Ми програли, тому що є демократи, які мають глобалістський підхід бачення побудови світу, так де розчиняють всі нації, держави, транснаціональні корпорації мають отримати все. А є більш консерватори, такі як республіканці, які замкнені більше в баченні в розвитку власної країни всередині. Так, і навіть коли Юрій, я зустрічався в Штатах, ми про це з ним говорили, і він каже: от ми нам більше цікаво, що всередині в Америці відбувається. Я кажу, це дуже добре, але ви повинні розуміти, ваш успіх залежить так само і від політики, зовнішньої політики, тому що на вас дивиться весь світ, ви сьогодні є авторитетом, і ми теж розраховуємо на вашу підтримку, але ви не берете активної участі в роботі як республіканці, так поширення своєї програми бачення навзовні, а тільки зациклилися всередині. Зробимо Америку великою знову, так? Make a great America again. Ну, тобто це справді це така згубна політика із зеленінської позиції, яка не приведе до успіху. Тому треба з ними про це говорити, що в них є союзники, в них є велика підтримка, але нам треба цього лобі, в нас його немає. От ви маєте сьогодні знайти ці лобі, знайти ці стежки підходу до тих політиків, які зацікавлені в успіху в Україні і ретрансляції американської політики вже на сході Європи, так то в Центральній Європі, так де є Україна, якраз де ми можемо це виконувати і робити. Так, звісно, і ви знаєте, дійсно, ми ведемо роботу в цьому напрямку. От ми зустрічаємося з політиками. Ось буквально в суботу наші люди зустрічалися з Вікторією Спарц. От в штаті Індіана. Вчора я зустрічався ще з одним політиком тут зі штату Нью-Йорк, республіканець, і ми домовилися про зустріч, тому що там було таке на бізнес-форумі. Ти не можеш поговорити дуже довго. Люди знайомляться один з одним. І тому я закликаю всіх небайдужих українців, закликаю прокинутися. Звичайно, ми робимо дуже важливу справу, те, що ми збираємо тут допомогу Україні, збираємо гуманітарку, збираємо медицину для армії. Але кожен українець, який небайдужий до своєї батьківщини, кожен американський українець, я хочу сказати, люди, які живуть в Америці, мають громадянство, але народилися в Україні, повинні розуміти, що ще ніхто не винайшов таких ліків, щоб могли оживляти людей. Так, ми можемо лікувати якийсь там перший, другий ступінь там хлопців, і ми це повинні робити. Ми повинні цю допомогу продовжувати. Я не закликаю для того, щоб це припинити. Ми повинні це продовжувати. Але якщо Україна не отримає зброю, не дай Бог,
те, що їй потрібно, то вся ця наша робота, ну, вона буде марна. Реально, люди, тому піднімайтеся і давайте об'єднуватися, і давайте, ну, працювати, тому що без нас, без кожного, хто може допомогти Україні, ну, це з місця не зрушить. Цього камня ми мусимо лупати кожен день і постійно звертатися до наших конгресменів, от, постійно звертатися до людей, які нас оточують, пояснювати їм ситуацію, тому що інформаційна оця брехня, яка заливає повністю весь світ, вони, ну, міняють люди мізки. І коли ти з людиною спілкуєшся один на один, тільки через деякий час до людини доходить, що відбувається насправді. Коли ти викладаєш факти і говориш, що дивіться отак, отак, отак і отак. Насправді, чому це Україна мусить чекати цілий рік танки? Чому не можна було дати? Бо нам розказували, що ось там, ну, це ж довго вчитися. Вже буде 2 роки, бо рік вже війна, і ще чекати, це вже буде 2 роки. Але є такі цинічні політики в Україні, так, які на всіх телеефірах, телемарафонах сидять і розповідають про те, що нам не потрібен невигідний ленд-ліз. Тобто це явний або він провокатор, або дурак. Ну, ми розуміємося, що це дурак, так? А судді того, що це ясно свідомий провокатор, це люди, які мають приспати. Шевченко говорив, не найбільше каже, приспати лукавий війні, украдено її збудять. Тобто це ті, хто от як мають забаюкати нас, от ніби все гаразд, все класно, у нас зброї дуже багато, як ми дякуємо Джо Байдену, а давайте ми його до лику святих прирівняємо, а давайте ще так, і все. І ця казка, цей марафон, він триває 24/7, вже рік часу, більше 300 днів. І тому люди перебувають в якомусь полоні. Тому ясно, нам треба виходити і говорити, слухайте, друзі, це не так. І коли я виступаю навіть чи десь на елементарно на мітингах, на чомусь, я про це говорю, до мене підходять, зразу будуть, кажуть, ну ви правду говорили, це ж це точно, це ж, ну, абсолютно нам по-іншому по телебаченню розповідають. І ту роботу, яку ви робите, це я вам великий уклін роблю від всіх українців, від всіх хлопців, від всіх наших захисників, які сьогодні так в таких важких умовах будуть бої за Україну. Бо озброєння не вистачає просто від слова взагалі. Просто від слова взагалі. І кожен день це втрати. Але вони говорять, нам не вигідний ленд-ліз, Кирило Вірстович, бо прийдеться нам його віддавати. Ні, нам краще гинути, нам краще вмирати, краще каліки, хай будуть українці, так, і, ніж віддавати цю зброю. Так ми тої техніки не робимо. Виграємо війну, ми ще заробимо, віддамо, відкупимо, повернемо. Дайте нам кредити. Ми готові в кредит взяти ту зброю. Давайте, не хочете безкоштовно, давайте в кредит. Ми повернемо, ми знайдемо спосіб, як заробити. Українці трудящі, вони, земля ваша багата, має всі ресурси. Ми знайдемо гроші, ми ті мільярди повернемо. Але коли вони давали на, перепрошую, 13 мільярдів доларів Радянському Союзу по еквіваленту, сьогодні це в 20 разів більше, це більше 1,5 трильйона, те саме, що Великої Британії, то і Росія не повернула, тому ніхто не переживає. А сьогодні нам дають порядку 1 мільярд в місяць. Розумієте, при таких еквівалентах, коли Британії давали 40 мільярдів там в місяць еквівалент. Але ми, якщо перерахуємо до сьогоднішніх цифр, то порахувати на той час, нам зараз дають допомоги, скільки порахували, 2% від військового бюджету, а під час першої, другої світової війни, перепрошую, 16% ВВП Америка давала на допомогу союзникам в вигляді допомоги ленд-лізу. 16%, це трильйонами доларів вимірювалося. Тому я не буду вже говорити за Афганістан. Ну, ж пригадую, скільки залишили на сотні мільйонів доларів техніки і майже 2 трильйона доларів гратали по кампанії поширення демократії в Афганістані, чим це завершилося. То для нас оцю кожну копійку рахують. Добре, ми повернемо їх, ніхто ж не відмовляється, але дай. У вас є можливість, зброя на складах. Тому оце треба довести інформацію, достукатися, що маємо розділити правду від брехні, полову від зерна. І роз'яснити це, бо багато хто в ілюзії цьому обману медійному перебуває, які мають мету одна. І їхнє одне завдання зараз змусити Україну піти на перемовини, змусити Україну домовитися, змусити Україну сідати за стіл переговорів, віддати шматок нашої території. Питання це тільки не в території йде мова, що це дати можливість передихнути Путіну, зняти з нього санкції, наповнити їм знову бюджет нафтодоларами
коштами, так і вони знову отримують переозброєння. А в чому саме? Їм треба поставки нового обладнання французького, німецького, там іншого, так, виробництва для того, щоб розпочати новий наступ. От і все. Тому що ті санкції, так, вони слабкі, вони недостатньо працюють, але все рівно вони якийсь ефект дають. І а Росії треба пауза, треба передишка. І тому от вони затискають і всі гайки, вони сьогодні вдарять на президента, на нашу владу, щоб вони сідали за стіл перемоги. А нам про це треба говорити. І було б це зброя в нас, ми б вже давно закінчили цю війну. Ми б давно її виграли, ми б давно вибили б москаля з кожного фабрики української землі, але її немає. Так, і звичайно, бачите, ще величезна проблема те, що ЗМІ належать тим людям, які затягують цю війну. І виходить, ми користуємося зараз цими самими засобами масової інформації, ми цими епами, додатками, які, але ми не знаємо, як воно налаштовано. Ми бачимо, що дуже багато цього всього логарифми цих додатків налаштовані таким чином, щоб ми були один на один з собою. Так, бачить нас, наприклад, там, навіть якщо в тебе там 500 друзів у Фейсбуку, у тебе буде бачити там 10-15, і ця інформація не розходиться, налаштовано так все. Тому наша задача не просто там посилати один одному якісь там по цим додаткам, там по Фейсбуку чи ще якісь там, я не знаю, по Ютубу щось там скидати, якусь інформацію. Нам потрібно спілкуватися один на один з людьми. Тобто ми повинні зняти оцю свою залежність від того, від засобів масової інформації. Ми повинні йти до людей і реально спілкуватися обличчям до обличчя. І тоді ми тільки зможемо переконати. Тому що, ну що ти людині скажеш там, навіть там по телефону? Ні, це треба бачити очі, треба бачити реакцію. Я розумію, що ми всі зайняті, що ми тут на роботі, ми мусимо заробляти якісь гроші, щоб утримувати свої сім'ї. Але люди, давайте так, поставимо якісь пріоритети. І будемо розуміти, що в нас зараз на першому місці. Вже цілий рік іде найкривавіша війна за останніх 70 років. І треба її закінчувати. А для цього Україні потрібна зброя. А для того, щоб Україна отримала цю зброю, нам потрібно залучити до цього наших конгресменів, які мусять виконувати нашу волю. Тому ми повинні спілкуватися, об'єднуватися і робити це разом. За нас це ніхто не зробить. Зрозумійте. Можна робити, навіть ставити запитання. Виявляється, що дати зброї допомоги Радянському Союзу на трильйони, там до сьогоднішньої це еквівалент долара, так, на трильйони доларів допомоги, для них це не було страшно. А дати Україні, вони сьогодні це бояться. Тобто Сталіна підтримати вони не боялися. Да, при всьому, що Сталін був союзником Гітлера Сталін був союзником Гітлера. Тобто це було нормально для них підтримати Радянський Союз, щоб він втримався, щоб ця вся ідеологічна машина, яка потім далі працювала на знищення мільйонів українців, голодоморами і так далі. То вони не боялися. А Україні дати, яку роззброїли, вони, бо я сьогодні вважаю, основна проблема це була Америка, яка дотиснула тоді нову українську владу, там Кравчука, Кучму, всі інші, здати зброю, бо тоді шантаж стояв від Америки. Ми не визнаємо вас суверенітет, якщо ви не дасте ядерну зброю, не віддасте. І ми віддали, бо ми повірили, ми підписали той меморандум, а вони нам розповідають, що він не так написаний, не так складений. Ну ми ж вам повірили. А ви тепер вже не перекручуйте, тому то треба чітко говорити, і ми маємо достукатися. Ви гарантували, ви не розказуєте, що цей Будапештський меморандум не такий. Він такий, як ви, який ви склали, який ми вам повірили. Ми свою частину, правильно ви сказали, пан Юрій, виконали, ми віддали зброю, а ви свою частину не виконали, бо ви нам не даєте зброю, ви наш суверенітет не захистили. Добре, ви не хочете воювати з нас, ви не хочете вмирати, ви не хочете... Не треба, ви мільярди тратите на НАТО, на озброєння, 800 мільярдів на армію. І вам не треба воювати, сьогодні вмирати. Ми це зробимо самі. Тільки дайте нам зброю, всього-навсього. Для чого вам це НАТО? Ви ж НАТО створили противагу проти Радянського Союзу, проти Росії. Так? Ми сьогодні замість НАТО робимо всю роботу. Ми сьогодні б'ємо ворога НАТО. Самі, самотужки, своєю кров'ю, своїми кращими синами. Вам всього-навсього треба дати нам просто ті снаряди, дати ті танки, дати ті гармати. А ви нічого не дали.
Так, звичайно, ви подивіться, які маленькі ці прибалтійські країни, і вони кажуть, хоч би 1%, так як ми, хоч би 1%, нехай віддасть Америка, там, Канада, Європа, 1% від свого ВВП. Я подивився, ВВП Сполучених Штатів за пройшлий рік було 25 трильйонів доларів. Тобто 1% – це 250 мільярдів. Це не 12 мільярдів, розумієте? А у Європі 17 трильйонів, це 170. От 250 плюс 170, це б вже було 420 мільярдів. Це вже була б реальна допомога. І це всього 1%. Уявіть собі. Тобто є всі можливості допомогти Україні. Єдина проблема – це то, що немає бажання. Знаєте, ви можете не захоплювати Америку. Ви можете просто контролювати президента Америки або президента Німеччини або президента Франції, мати якийсь компромат на нього, ну я не знаю, ще якийсь вплив на нього, і все. І виходить, що ви можете робити що завгодно, але насправді це не так. Люди мають свій голос, люди мають вплив і мають владу. І пора людям згадати, що вони це мають. Тому що якщо вони цього не згадають, вони втратять все. Вони втратять все, їх завтра розженуть по якимось концтаборам, позакривають і будуть робити що завгодно. Так само подивіться, що робиться в Китаї. Оця цифровий концлагер. Так, коли там людям із-за того, що... Не можеш потрапити, там до хати потрапити не можеш. Когось позаварювали взагалі вдома там сваркою, щоб не виходили з дому. Тут там Росія як один концтабір, тут Китай, ну так залишився ще клаптик того вільного світу, і сьогодні, якщо Америка його не підтримає, ну то це буде крах тому цьому всьому, розумієте? Просто це буде глобальне об'єднання, і тоді як самотужки Америка вистоїть? Ну таке враження, що це підігрування Китаю сьогодні, так, Росії відверто з Білого Дому, воно призведе до падіння Америки, а це буде крахом для нашого існування взагалі як такого. Демократичного світу. Тому, звісно, я переживаю з того сторони, як буде розвиватися події. Я ще пригадую, був студентом, я вже переживав, чи там школярам, коли Путін прийшов до влади, кагібіста привели, що це може для нас, чим це закінчиться, чи це внутрішнє відчуття загрози, воно тоді ще в мене було в школярах. І сьогодні так і сталося, ця війна прийшла до нас, на жаль. Так само я переживав, коли Байден, я розумію, слабкий президент, який повністю маніпульований, прийшов до влади, аналогічно бачу, здає Америку, здає її крок за кроком, її промисловість, її економіку, її політичний вплив, військовий вплив. Там забрали з Афганістану, там інша поступка, там Україну здали. Це крах. Тому дійсно, що сьогодні ви маєте максимально включитися, знайти тих однодумців серед політиків, які мають стати і мають побачити, що шлях зовсім успіху в іншу сторону, не так, як ми сьогодні подивляємо. Дуже хотілося б, звичайно, щоб Байден був сильним президентом. Але, на превеликий жаль, все те, що він нам обіцяв тут, в Америці, то воно не збувається. Навпаки, ціни дуже зросли. Нам кажуть інколи, ну що там у вас там зросло там ціна там на пальне там на якихось там 3-3-3-5 доларів. Ви уявляєте, в Лос-Анджелесі я був весною, там ну галон бензину міг досягати до 10 доларів за галон. Або півтора, я пригадую. Так, два роки тому назад в Америці. То це, уявляєте, це який вплив має на економіку, тому що в Америці майже все перевозиться на траках. Але саме цікаво в тому, що пане Юрію, пане Богдане, знаєте в чому? Що позиція Байдена яка? То все через Україну, тобто свої всі економічні помилки він списує на нас. Тобто таким чином вибудовується внутрішньо, американське суспільство починає дратуватися. А що це я через Україну маю страждати? Ну добре, так ви виходить з України, вболіваєте, а чому я маю через Україну страждати? Бо це подається, що це не помилка діючої влади, а це в цьому винувата Україна. Розумієте, таким чином йде процес відштовхування, тому шукаються такі політики потім, які скажуть, та не треба там нам Україну, не треба їй допомагати, бо нам через нам думати за власні проблеми, як власну економіку піднімати. От і все. Так, вони використовують оце таке недовольство як важель впливу. Ви подивіться, що по суті то ціни на бензин, на нафту, вони почали підніматися не тоді, коли війна почалася, а тоді, коли Байден став президентом. Розумієте? Це по-перше. А по-друге, я ось навіть, коли це, я на цій неділі дивився одного аналітика, і він каже,
Люди, вас просто дурять. Ви візьміть, розкиньте цю допомогу, яка в Україні виділяється, розкиньте на кожного американця. І Так, каже, $14 в місяць виходить, так? Так, я дивився. $14 в місяць, розумієте? Це не та проблема, із-за якою треба тут піднімати оці всі хвилі. Ви набагато втрачаєте. У нас ще до війни тут піднялися ціни на продукти настільки сильно, що я не пам'ятаю, щоб таке було. Люди, які приїхали раніше мене там ще на 20 років, вони такого не пам'ятають, щоб там буквально за такий короткий термін. Так, звичайно, у американців там є якісь запаси, тут не на останні гроші люди живуть, тому що якщо ти в Америку приїхав і в тебе голова на місці, і в тебе там руки виросли не з тазобедреного цього суглоба, і ти там не пропиваєш гроші, там не прокурюєш, не там не колися, не нюхаєш нічого, ти обречен, ти просто, як це слово? Ти приречений на успіх. Приречений на успіх, по-любому. Я не бачив українців в Америці чи за кордоном такими бомжами, там якимись невдахами. Я знаю, що вони всі, хто приїжджають, себе зреалізовують, знаходять гідне місце. І багато навіть в мене родина в Америці живе, так? То я кажу, знають американці, як ви так? Ви тільки приїхали, у вас вже квартира, будинок там нормальний, машину вже собі придбали, купили нову. Тобто, як у вас так виходить? Я кажу, ми просто працюємо, ми до того по-іншому підходимо. 12 років назад я змушений був виїхати з України, бо Янукович став президентом. Я перед виборами ще я казав, люди, давайте щось робити, давайте цей. А вони кажуть, та ні, може прийде, там хоч порядок наведе. Я кажу, він то наведе, але чи захочете ви в такому порядку і жити? Я змушений був виїхати з дружиною, у нас на двох було $100, коли ми виїжджали з України. Хоча в Україні ми займалися, не просто там землю десь копали лопати, розумієте, там я був директором газети АІФу, був директором інституту в Бучі, до речі, ми відкрили інститут в 99-му році, і до 2004 року у мене був контракт, я там працював. У мене багато студентів є по всьому світу, які допомагають зараз Україні як волонтери. Але сюди приїхали, ми приїхали ні з чим, ми тікали, розумієте, ми сховали дітей під Києвом, посадили там з моєю мамою, і самі поїхали тут якось обживатися. І за 12 років Господь дав можливість і якісь бізнеси створити, і заробляти, і все. І ти працюєш. І коли я вчора був на цьому бізнес-форумі Big Money, до мене підійшли там журналісти з камерою знімати, і кажуть, у вас є там бізнес, яка ваша найбільша проблема? І я не чув це від спікерів, і я вирішив сказати, кажу, ви знаєте, найбільша моя проблема – це війна в Україні. От для мене, для американця, який тут живе в Америці, заробляє гроші, і по суті, то, якщо б не звертати увагу на Україні, то тут, живи собі, так само нічого не змінилося, так, там ці останні 2 роки до війни підкосили економіку, і це теж, це окрема тема, не хочеться навіть на це звертати, але, як ти можеш не звертати увагу на Україну, коли ти береш якийсь предмет там в руки, і ти розумієш, що ти не хочеш його купувати, тому що цей предмет, наприклад, коштує там 2 чи 3 турнікети. Ми оцінюємо вже все, що ми бачимо, між навколо нас, оце коштує там турнікет, там скільки-то турнікетів, оце наліпки, які там ми висилаємо для того, щоб на рану наклеїти і кров не виливалася. Тут ось до ці гелі протиожогові, які там допомагають навіть, якщо там сіркою попечено руку, чи фосфором, чи десь там тіло. Ножиці навіть ці, яких не вистачає, чомусь я не можу зрозуміти, чому нема хірургічних ножиць, і коли люди бачать там ці лікарі, які ми висилаємо, їм ці ножиці, вони просто плачуть, кажуть, тому що навіть у лікаря немає цих ножиць, щоб розрізати штанину, якщо хлопцеві треба там конче щось там на нозі робити, чи одежу, щоб не здирати, не те саме. Тому, звичайно, ми зацікавлені. Я маму вивозив, знаєте, в мене мама була з першого дня захоплена під окупацією в Голій пристані. І як я вивозив її в квітні місяці, з Голої пристані до Херсону 20 кілометрів їхали, 6 годин вони їхали через всі блокпости, все, ми весь цей час стояли на колінах, молилися, щоб їм вдалося доїхати. Потім з Херсону виїжджали теж через Снігурівку, аж через Кривий Ріг, не могли поїхати зразу на Миколаїв, тому що то все обстрілювалося. І теж там майже 20 годин вони їхали з Херсону,
там, де по суті тут 3 години до Умані. От. І я не знаю, як можна сидіти. Звичайно, дехто може вважає тут серед українців, що те, що вони роблять, цього достатньо, тому що вони дають гроші на медицину, дають гроші там на допомогу Україні. Там люди там дрова купують. Зараз я знаю, мої знайомі теж там роблять велику справу, тому що щоб відправляти туди все. Але це дуже велика вдячність. Я хочу подякувати і американському народу за підтримку, і всім нашим там волонтерам, які цим займаються цією справою. Це дуже важливо, але повинні зрозуміти, що цього замало. У нас є інструмент, який може допомогти Україні виграти цю війну. Ми мусимо його задіяти, і ніхто, крім нас, цього не зробить. Я хотів би зробити коментар. Американський народ насправді підтримав Україну відразу, і це було підтверджено прийняттям закону про ленд-ліз, який отримав дуже велику підтримку, більшу, ніж закон про ленд-ліз в Другу світову війну. Але після цього, як ми знаємо, він не був активований. І способів активації, привернення уваги команди Байдена і ЗМІ до цього не так уже й багато. Один з способів – це написати листа до сенатора свого, до свого конгресмена. А ми зробили веб-сайт із зразком листа, який можна надіслати вашому сенатору чи конгресмену. Для цього потрібно зайти на цей сайт lendlease4ukraine.com. Ми оставимо адресу в описі під відео. Скопіювати цей лист або написати свій власний, як вам подобається. І перейти, там є посилання внизу сторінки, на урядовий веб-сайт, де по zip-коду, по індексу ви легко знаходите свого сенатора. І вже з їхнього веб-сайту ви можете вставити цей лист і відправити йому. Це займе насправді раптом 3 хвилини. Не так багато. Але разом з тим, коли ці листи будуть йти масово, то це може змінити ситуацію. Адже сенатори, конгресмени, вони повинні відповідати своїм виборцям. Це платники податків, які їх вибирали практично. То вони мають повне право до них звертатися і навіть просити в них зустрічі. На зустрічах також обговорити це питання. Звичайно, ми будемо, проводимо і будемо проводити наші мітинги біля Білого Дому для того, щоб привернути увагу громадськості. На цьому мітингу 12 лютого ми ще раз подякуємо американському народу та уряду за підтримку України і також попросимо почати використовувати ленд-ліз. Тому ми звертаємося до всіх нас, хто чує, з проханням, будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримали цю інформацію і підтримали наші акції, як зараз, так і в майбутньому. На превеликий жаль, ми отримали інформацію від деяких лідерів української діаспори, організації української діаспори, що їм поступив дзвінок з посольства України в США, чи від пані Маркарович, чи когось іншого, щоб ці організації не приймали участі. Пані Маркарова вважає, що ленд-ліз, зброя лишня Україні не потрібна. Може, треба буде підійти до пані Маркарової Оксани, яку особисто знаю, і спитати її позицію, її думку з приводу цього, чому вона не підтримує ідею ленд-лізу і чому посольство не доєднується. Я розумію, що вони дипломати, вони мають працювати, наприклад, по-іншому, так, але перешкоджати чи там тиснути на наші громадські організації Сполучених Штатів Америки, які підтримують Україну, це божевілля, це абсурд, це не можна цього допустити. На превеликий жаль, це ми також чуємо від деяких українських політиків, які кажуть, що ленд-ліз нам невигідний, нам дають зброю, всю необхідну зброю, але разом з тим повторюю, що зброї недостатньо, або за неї потрібно дорого платити, що є відвертою неправдою. Український народ готовий заплатити, ми заплатимо. Нам краще платити за зброю, ніж платити життям. Я це можу тільки ворог сказати, або явний провокатор, про те, що нам невигідно, бо треба буде за неї заплатити. Ну, ви розумієте, яка адекватна, мудра людина може таке сказати? Щоб гідніше вмирати, виходить, так? Ну, на цьому тижні вийшло інтерв'ю Подоляка, який він там дав. Я забув, як цю жінку звати з Росії. І він там сказав, що в нас є все необхідне. І я тоді не можу зрозуміти, якщо у вас є все необхідне, то вам не потрібні танки тоді, виходить? Бо танки не надійшли за рік. Якщо у вас є все необхідне,
То що тоді? Вам не потрібні літаки, вам не потрібні гелікоптери, вам не потрібно більше цих хаймерсів. От, то ну, якась абсурдна ситуація відбувається, і вона незрозуміла. А вони склалося враження, знаєте, що сьогодні йде така пропаганда, тобто світової зброї, тобто, так ми стали такою вітриною, де рекламують Беретари, Джевеліни, там Хаймерси, Атака, все так, і зараз будемо Абрамси, Леопарди все рекламувати. Тобто йде пропаганда світової зброї. В той же час ніхто не рекламує і не хвалить українського воїна, мужнього захисника, який проливає кров, який показав свою мужність, що в нерівних умовах, в меншій силі, з меншим озброєнням, який першокласно дає відсіч ворогу і перебиває його. Тобто про українського воїна ніхто не говорить. Говорить тільки зараз про західну техніку. І замість, коли у нас дві в світі є 2,5 тисячі тих хаймерсів, так нам передали 20 штук, і аплодують всі, ой, як класно. Навіть не менше 1%, так? Але як всі задоволені і тішаться. Тобто нам їх би дали, якби 200 штук дали, чи там той же самий кількісний ракет, ну є ті хаймерси, але стріляти вони немає що, бо вже ракет їм не дають. На початку дали трошки, постріляли і досить. Розумієте? І, але чомусь ми, наприклад, не рекламуємо українську зброю, та яка теж є хороша, гарна, якісна, але про неї в світі ніхто не говорить. Тому, звісно, ми стали, знаєте, такою вітриною для продажу їхньої зброї в світі. І зараз всі в чергу араби вишукувалися, хочуть купити того Хаймерса там, чи Абрамса, чи щось інше, так, щоб їм продали. А ми просто порекламували засоби масової інформації, все. А хлопці далі ще мають воювати. Ну, є той Хаймерс, але він ж не має чого стріляти, не має боєприпасів до нього. Закінчилося, нових не надають. Звичайно, ви дивіться, що Америка заробляє на цьому величезні гроші. Так? Це навіть, ну, якщо просто з продажу того, що ви продаєте, допоможіть. А в ЗМІ так подається, неначе Америка втрачає весь час. Допомагає. Дивіться, ми стільки допомагаємо. Допомогли там на $14 на кожну людину, а заробили, я впевнений, там не на 1000. Розумієте? І навіть в цьому йде кругом брехня. І люди сидять, і ті, які не розбираються, вони просто цьому вірять. Тому що вони там теж заклопотані своїми справами, там заробляння грошей. Немає таке часу вникати в це. Немає часу. Так. Так. А ви розумієте, що замість того, коли дати просто зброю, ну того танка, ти ж його не поріжеш, там гусеницю окремо, там гармату, а все інше. А дати коли пакет по 40 мільярдів, і з них 13 надійде Україні, а решта на Бог знає які програми там розвитку, включаючи ЛГБТ, там розумієте, пропаганду. Тому злегше так, ну може їм так цікавіше, бо зброя воно прийшла, вона є або її немає, або її ти маєш танка чи немає, то гармата є чи немає, маєш стріляти з неї чи не маєш. А гроші, ну це ж таке діло. Так. Та виходить то до нашого початкової розмови, що якщо дійсно ти ставиш собі за мету допомогти Росії, то це саме так будеш робити. Ти будеш той пакет напихати всякого повно, називати, що це Україні. Цим будеш обурювати своїх тут громадян в Сполучених Штатах Америки. От, а насправді допомоги ніяк. Тому ну просто ми вже змушені, я знаю, ми так довго терпіли. Ми змушені просто називати речі своїми іменами. Тому що ну реально білий дім. Я б так хотів би, щоб він там Байден щось робив корисне, але ну насправді ну змушений я визнати, що так воно є. І мої, до речі, я з ким спілкуюся, у мене багато є друзів, які демократи, і вони теж допомагають. До речі, гроші допомагають Україні. І тут це не просто там якась там міжполітична там гра чи що. А навіть вони, коли я їм кажу, ну дивіться, ну реально. Ну, що ви можете сказати? Вони просто нема що сказати людям. Розумієш, коли мова йде про Байдена, просто нема що сказати. Реально. Тому нам треба об'єднуватись, нам треба пояснювати людям і робити це постійно і кожного дня, і постійно. Просто візьміть собі за мету там зустрітися з одним, з двома, з трьома людьми за день і з ними поспілкуватися. Почніть з одного. І навчіть того одного, щоб він зробив те саме наступного дня ще з кимось. Розумієте, і ця інформація буде поширюватися в геометричній прогресії. Ми можемо це зробити. Тут технічно, тут нічого складного немає. Візьміть, заплануйте собі на кожен день з кимось поспілкуватися і комусь пояснити. Самі, в першу чергу, візьміть, відкрийте документи.
Прочитайте той ленд-ліз, щоб вам не забивали баки, що він там грошей коштує, що треба буде Україні там платити гроші, чи там треба буде там навіть знятий термін повернення зброї. Якщо раніше було там 5 років для інших країн, і Україна не перша країна, яка може використати, може використати, я вибачаюсь, може використати зброю по ленд-лізу, то навіть це обмеження зняте. Тобто це можна вернути через 10, через 100, через 1000 років. От. А візьміть, подивіться. Це не проблема, ми повернемо. Це не проблема в тому. Так, нам так, навіть так. Ви розумієте, якщо ми виграємо, то Росія заплатить репарації, буде що вертати, буде все повернути. Ми збережемо життя українцям, мільйонам українців. Розумієте, ці сім'ї, воїни повернуться до своїх дітей, до своїх рідних. Діти не будуть сиротами. Молоді хлопці, які не створили сім'ї, які пішли на війну, які не народили навіть дітей після себе. Це ми збережемо цілий генофонд, ціле покоління. От те, що зараз відбувається, це ж геноцид. Це винищення цілого покоління. Молоді хлопці гинуть, вони навіть дітей не мають. Ще то сім'ї не встигли створити, розумієте? Це так боляче. І, але всі мовчать, всі роблять мімікрію, що так нам вистачає зброї. Ви з військовими поспілкуйтеся. З паном Залужним поспілкуйтеся. Вам чітко сказав, вже як то кажуть, чорне по білому написав. Дайте озброєння. Так, так. І прочитайте самі ці документи, щоб вас ніхто вже не дурив. От і впевніться в тому, що ця позиція вірна, і вона єдина можлива зараз у цій ситуації. І тоді тоді беріть і зустрічайтеся з людьми і спілкуйтеся з ними. Шукайте тих людей в першу чергу, які ви бачите, що підуть до вас на зустріч. І не треба опускати рук, треба робити це кожного дня. Кожного дня треба звертатися до своїх знайомих, і ви побачите, як цей рух буде рости. Тому я закликаю всіх робити це і закликаю людей приєднатися до нас під Білим домом 12 лютого о 1-й годині дня на Пенсільванія Евеню. Це північна частина Білого дому. От. Тому ну, я всіх закликаю, і я надіюся, що люди, які зараз мене бачать, що ми зустрінемося там, от, і ми зробимо цю справу, яку ми мусимо зробити. Ви молодці, ви це робіть. Я теж поширю інформацію про ваші акції, тому що вважаю, від цього залежить наш успіх, від цього залежить наша перемога, майбутнє нашої української держави, від допомоги від американського народу, який ми вже отримали. Тепер тільки змусити треба Білий Дім не гальмувати цей процес, а розблокувати закон про ленд-ліз, дати відповідно тої зброї, скільки нам потрібно, для того, щоб ми перемогли. Дякую вам те, що ви робите, і це відчутно, і тому я вважаю, що всі свідомі українці, всі свідомі громадяни Сполучених Штатів Америки, які підтримують Україну, мають приєднуватися до вас і спільно разом це робити і тиснути на владу, на Білий Дім, врешті-решт підтримати Україну по-справжньому, а не такою займатися, знаєте, мімікрією, то їх те, що вони зараз роблять, вигляд показують, тільки що підтримують, а де-факто ми розуміємо, наскільки нам важко, наскільки нам не вистачає цього всього, щоб перемогти. Хотів би ще на останок сказати, знаєте, такий є вірш у Біблії, написаний в Святому Письмі, написано: «Коня готують до бою, але перемога від Господа». І я, по-перше, хотів би вас закликати всіх молитися, от, тому що Господь, Він керує світами, Він створив то все. От, а по-друге, звернути увагу на першу частину цього вірша, що все ж таки коня треба готувати. Тому я закликаю всіх об'єднуватися і допомогти отримати Україні зброю. Це правда. На Господа надійся, але сам не підведи. Так. Ми звертаємося до всіх, хто нас чує, з проханням. Будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримали цю інформацію, підтримали наші акції, мітинги, як зараз, так і в майбутньому. Слідуючи наш мітинг 12 лютого о 1-й годині дня біля Білого дому в Вашингтоні та, можливо, в інших місцях, слідкуйте за нашим каналом, залишіть ваші відгуки та думки. Ми також плануємо прямі трансляції наших заходів, мітингів від Білого дому. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашим каналом та новинами. Хочу подякувати нашому гостю, голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. І вам панове за запрошення за ефір. Дякую вам. Дякуємо, пане Михайле, що ви погодилися з нами зустрітися, і надіємось, що ми зустрінемося тут ще в Америці. А особливо ми надіємось на зустріч після перемоги. Надіємось.
Обов'язково. Так і буде. З вами були Юрій Підвальний, Богдан Боровець, Діаспора.UA. Слава Україні! Героям слава!